Історики надають страшні цифри Голодомору. У 33-му році середня тривалість життя в Україні становила для чоловіків трохи більше 7 років, для жінок – менше 11 років. Тоді померли, за різними даними, до 6 мільйонів дорослих і дітей. Харківщина і Київська область – місця, де голод обернувся найбільшими жертвами. Бабушка розповідала, у неї було в сім'ї 14 дітей. Короче, вона взагалі рождена в 14-му році. А ее братья, младшие, сестры позже родились. Ну, все старшие остались, трое их осталось. 11 умерли, опухли с голода. Жили не в печенеге. Селянам радянська влада платила за роботу пайками. Їх отримували тільки ті, хто працював у колгоспах. Спочатку людям не видали зароблене, а потім забрали всі запаси та зерно для посіву. Поки українці цілими селами помирали з голоду, хліб продавали за кордон, щоб піднімати важку промисловість. Рідний дядько Людмили вижив тоді тільки завдяки буряку, а ще листю на деревах. Закопав в кінці огорода буряк, і благодаря цьому буряку вони стали живі. Значить, забрали все, шупами ходили, шукали. До кінця огорода вони не додумалися дійти. І це буряк їх спас. І ще б неділю не наступила весна, у них закінчився буряк уже. Ще б неділю не наступила весна, вони всі помирали. Ну, наступила весна, і вони стали їсти листя липи. Так що липу треба посадити як кормилицю, яка спасала українцям дні голодомору. Подібний сховок врятував і близьких Надії. У нас сім'ї не передавалось, тому що я жила на Сахаліні, родила. І коли ми приїхали сюди, як-то говорили, нічого не могла зрозуміти. Во Львові училась, там би ні. А потім вийшла замуж, а свекровь моя з Красного Кута. І ви знаєте, до самого цього вона вспоминала, коли папу ж забрали її, мама поїхала в Харків по помойкам чи десь збирати, вибіжати не могли. А вона стала з тетей, і тетя спрятала мішок в колодці, і от це ночі, щоб сусіди не бачили, от таким образом вони вижили. Дані переписів населення не публікувалися. Влада хотіла скрити, якими втратами обернувся Голодомор для України. Треба сказати, що виїхати з помираючого від голоду села можливості практично не було. Зі складу колгоспу вийти не дозволялося. Довкола організовували кордони, які завертали втікачів назад або заарештовували. Історію людей, які вижили тоді, межують із дивом. Мати зранку давала куклу. Що таке кукла? Це кусочок суміші пшеничної, завернута у марлю, зав'язана. Їсти її не можна було. І от в рот кидали малій дитині, і він ганяв ту куклу в роті цілий день. І, каже, дійшов до того, що ліг у канаву, вже пухла дитина. І, каже, якби сусідка мене не знайшла, уже давно його не було. Трагедію України в Харкові увічнили ходою серед місця. Близько 300 людей прийшли на акцію. Таке не повинно повторитися більше ніколи. І для того, щоб це не повторилося, ми повинні виходити і оцим жертвам Голодомору показувати, що ми пам'ятаємо, щоб ні наші діти, ні внуки, ні правнуки ніколи не помирали на своїй рідній землі з голоду. В Україні ж традиційно запалювали свічки на згадку про загиблих. Лампадки засяяли на всіх ділянках кордону. Їх також виставляли на вікна своїх домівок. В Академії Держприкордонслужби провели своєрідний флешмоб і сформували свічку на плацу. Щоб ця сторінка історії країни не зникла, Петро Порошенко запропонував створити музей Голодомору. У 2007 році на цьому місці повстав меморіальний комплекс, який став місцем паломництва для багатьох українців. Але музейної частини, яка б відповідала кращим зразкам музейно-меморіального мистецтва, досі не побудовано. Я переконаний, що слід розпочати цю роботу з метою створення гідного музейного закладу. До його створення прагнуть залучити не тільки державні кошти, а й спонсорів із бізнес-кіл. Нагадаю, цього року минуло 85 років із часу голоду, від якого щохвилини тоді помирали 17 людей. Анна Черненко, Володимир Павлов, Вадим Макарюк, Вісті.